хазяїн, вітаю усіх глядачів на каналі ТТБ. Сьогодні ми вам розкажемо про екзотику вдома, адже останні роки утримання таких от зміїв стало дуже популярним. Хоча саме утримання специфічне, але екстремалів це не зупиняє. Тож сьогодні говоритимемо про маїсового полоза та тигрового питона. Уже 12 років у тернополянина Ігора Пришляка живуть змії. Тигровий пітон та маїсовий полоз – домашні улюбленці чоловіка. Цих плазунів вважають небезпечними. Ігор каже, що це не так. Хоча на вигляд вони моторошні і харчуються живими гризунами, мають переваги. Змії рідко їдять, тому їх можна сміливо залишити без догляду на період відпустки. Єдине, що важливо для екзотів – тепло та достатній рівень вологи. Першу свою змію я зловив в Карпатах на екскурсії зі школи. Це було в 7 класі. От. І я кажу, з того часу, я кажу, я з ними нерозривний. Починалося все з самих звичайних вужів наших. На першому курсі університету були деякі проблеми, коли я додому привіз 3 гадюки. Там батьки не поняли мого захоплення, скажімо так. Батьки не поняли, але дружина зараз розуміє ваше захоплення. Дружина розуміє, ну вона вже сама зрозуміла, що не кожному тримати вдома котиків, песиків, попугайчиків. Є люди, які щось хочуть тримати. Я не скажу інше, як всі. Ну от в мене таке захоплення стало, і я його, я кажу, планую на протязі свого життя підтримувати. Якщо ми змії, наприклад, не дамо їсти на протязі тижня часу чи двох тижнів часу, змії від цього насправді нічого страшного не буде, вона просто буде спокійна. А оскільки вона холоднокровна, енергії вона виділяє абсолютно мало. Головне для змії в тераріумі – це щоб була вода пити, а харчування, от нехай я годую змій, ось ця маїсовий полоз. Раз в 3, раз в 4 дні він з'їдає у мене мишку. А ось пітончик їсть рідше. Він в мене їсть раз в 2 тижні в середньому чергую і раз в тиждень. Він з'їдає або морську свинку, або невеликого кролика. Власник змій каже, плазуни дуже люблять купатися і клопотів чоловіку не завдають. Ці змії доволі екзотичні і бувають небезпечні. У протилежному переконалась наша знімальна група. Маїсовий полоз вважається найпопулярнішим серед колекціонерів, адже змія дуже невибаглива у селекції. Її різні кольорові відтінки можна вивести без жодних проблем. Пітон і полоз в природі не зустрічаються та в тераріумі живуть дружно. Ось це маїсовий полоз. Це південноамериканська змія, вона живе в штатах Флорида, в Мексиці і в південних штатах, ну, як кажуть, США. Там вона рахується фактично як, так як в нас вуж, він розповсюджений всюди. Ну і місцеве населення його переважно називає corn snake, тобто кукурудзяна змія. Бо дуже часто вона живе на фермах, там де, як кажуть, є багато зернових, а оскільки в Штатах дуже, як кажуть, популярно вирощувати кукурудзу, то вони ось там борються з гризунами, і їх фактично місцеве населення не то, що не боїться, не то, що переслідує чи знищує. Навпаки, вітається ось ця змія, щоб вона от жила у вас, як кажуть, в господарстві, бо це ліпший, як казати, ловець гризунів. Темний бірмський пітон. Сама назва говорить, звідки він походить. Він походить з півострова Бірма. Також він заселяє
усю частину півострова Індостан і аж до Китаю. Місцеве, як кажуть, населення цього пітона теж не сильно боїться, оскільки знає про його користь, а також знає те, що він фактично дуже смачний, його там вживають в їжу. Ось ця змія стала стихійним лихом для штату Флорида в Америці, оскільки там, коли йшов великий ураган, було знищено декілька питомників зі зміями. І ось ці змії, як кажуть, вільно там розповзлись по болотах в Флориді. І настільки розплодилися, що зараз вони рахуються стихійним лихом, і на них кожного року ведеться полювання, змагання, хто, як кажуть, добуде саме більшу, чи саме більше ось цих змій, бо вони, як кажуть, знищують там усю місцеву фауну, тварин, птахів, бо їдять абсолютно все. Ігор переконує, що змія у квартирі завдає менше клопотів, аніж собаки чи коти. Мовляв, про них можна забути на кілька днів і не хвилюватися, що вони будуть голодні чи щось натворять в домі. Дружина до такого захоплення свого чоловіка ставиться з розумінням. У мене було змій трошки більше колись. Але оскільки я з приватного будинку перейшов у квартиру, ну, колекцію довелось трошки скоротити. Наприклад, ось цю маленьку змійку дружина любить. Вона її спокійно бере на руки, я кажу, спокійно нею грається. А ось з даного спокійного велетня вона трошки недолюблює, ну, через те, що він великий. Ось і все. А так, то ніякого сильного негативу нема, адже ця тварина дуже універсальна для утримання в квартирі. Є тераріум, вона, як кажуть, нігде не бігає, нічим не смітить. Запаху від змій абсолютно ніякого нема, бо на заблудження всіх, що в них є слиз, чи як кажуть, вони мокрі, в них абсолютно ніяких залоз нема. За підстилку у тераріумі плазунам служить тирса. Всередині тварини мають гілки, по яких можуть лазити і потертися, коли злазить шкіра. Для комфортного перебування змій у тераріумах підтримують температуру плюс 25 градусів за Цельсієм. Люблять, коли їх легко оприскують водою. Запаху від тварини нема. Змії, особливо, от, наприклад, тигровий пітон, любить плавати. Час від часу я йому набираю пів ванни води такої кімнатної температури 25 до 30 градусів. 30 – це вже навіть забагато, але я чекаю, поки вона вистигне, ставлю градусник. І він може в ванні пролежати годинку, другу, просто в своє задоволення, бо він є мешканець, як кажуть, трохи таких вологих екваторіальних лісів, боліт. Ця теж любить плавати, але не так особливо, вона просто в поїлці любить часом замокнути і все. Починати треба ось з цієї змії, змії сувого полоза. Ця змія є абсолютно для початківця. Вона, її дуже багато вже виведено в нас, морф. Вони можуть бути зелені, жовті, фіолетові, альбіносні, абсолютно прозорі. Оце є колір так званий номінал. Він ось приблизно такого самого забарвлення є в природі. Ось ця змія вам пробачить перші ваші помилки, проступки. Для її утримання спочатку навіть не потрібно, як такого тераріуму, якщо у вас вдома температура не нижче 25 градусів Цельсія, вона фактично не буде потребувала навіть підігріву, їй ця температура підходить. І утримувати її можна буде в звичайному перший період, поки вона маленька, в звичайному харчовому лоточку. В інтернеті можна побачити багато прикладів, як їм облаштовують невеликий тераріум ось в такому лоточку і фактично утримувати де завгодно в себе в помешканні. Маленька змійка буде розміром трошки більша, ось як товщиною як ручка і довжиною сантиметрів 20. Тобто
таку маленьку істоту насправді виховати трошки важко, бо її потрібно годувати дуже маленькими мишенятками, потрібно вже готовим бути вдома утримувати декілька лабораторних миш, щоб вони розмножувались, і ми мали фактично постійний корм для нашої маленької змії. Можна взяти підлітка, це вже буде сантиметрів 40-45 ось ця змійка. Ось такою вже справитись початківцю набагато легше, ну але буде трошки дорожче коштувала сама змія, але готуватись, що тримати мишок вдома, теж треба. От, наприклад, з пітоном, він невеликий, як казати, з яйця він вилупляється розміром 45-50 сантиметрів, і він вже в цьому віці готовий з'їсти маленьке курчатко зразу, з народження. Тому його фактично, так, початківцю легше тримати, але тут початківцю треба готуватись до того, що він дуже швидко виросте у велику змію, якій треба вже буде великий тераріум і більш специфічніші умови для утримання. Змії Ігоря Пришляка миролюбиві. Якщо до них не підходити знервованим і розлюченим, ніколи не зачеплять. Відповідають агресією на агресію. Звикли до всіх членів родини. Чужих до них в кімнату не пускає, бо почнуть лякатися і панікувати, можуть втратити апетит. Змія гладенька, змія суха, змія вас не чує, в неї немає як такого вуха. В нього є лише, я кажу, додаток вушної кісточки, яка перетворилася в вестибулярний апарат, що допомагає їй орієнтуватись в просторі. Вона бачить чорно-білу картинку. Нехай гарний нюх вона має не з допомогою язика, яким ми от звикли бачити. В неї є своєрідний орган в піднебінні. От це, що вона витягує язика і ним розмахує, вона просто збирає з повітря оцей запах, молекули запаху, і відправляє їх язиком всередину туди, в піднебіння, і вже там аналізує, що вона нюхає, яка температура навколишнього середовища і так далі. Слова, що змія холоднокровна, це не означає, що в неї холодна кров. Це означає те, що змія дуже мало енергії витрачає на обігрів власного тіла. Якщо змію переохолодити, навіть тропічну, зазвичай в неї смертю це не закінчиться, вона просто впаде в анабіоз. Тобто серце практично перестане битися, змія впаде, я кажу, в режим енергозберігання повний, тобто вона не буде витрачала взагалі свою енергію. Адже людина більшу свою частину енергії, тобто їжі, що ми вживаємо, ми витрачаємо на підтримання температури 36,6 градусів. Я кажу, Цельсія, змія цю температуру бере з навколишнього середовища. Тобто в середньому, яке навколишнє середовище, така сама температура змії. Ще одне таке заблудження, що змія хитра, підступна. Насправді змія не хитра, не підступна. В неї фактично немає такого розумного мозку, щоб бути хитрою, розумною. Якщо глянути на все тіло, ось нехай цієї змії більшої, пітона, і на його голову, то в нього ось тут є мозок, можна сказати, діаметр якого всього-напросто міліметрів 5. Він є дуже простий мозок. Він йому говорить тільки одне. Фактично характеризує. Це можна їсти, це не можна їсти, це їстивне, це не їстивне, це небезпека, це добре. Утримувати змій в домашніх умовах – задоволення для любителя. Вони досить милі, цікаві і легко приручаються. До того ж, у змій особлива енергетика. Недарма ж у багатьох країнах вони є істотами таємничими, мудрими, з даром проведіння. Плазуни настільки притягують, що взявши змію в руки, відпускати її вже не хочеться.